Добрий вечір. На Суспільному тема дня. Наскільки публічним є самоврядування Хмельницького? Чи стали більш відкритими громаді, мер, виконавчі органи і місцеві депутати? Щоб дізнатися про це, визначають індекс публічності. Про результати вивчення ступеню публічності нашої влади ми поговоримо сьогодні з координаторкою вимірювання індексу публічності у Хмельницькому Оксаною Банковою. Вітаю вас, пані Оксано. Добрий день. Ви, шановні телеглядачі, також можете долучатися до розмови. На сайті ті індекс публічності оприлюднені дані досліджень. Отже, пані Оксано, що таке індекс публічності і які маємо результати цього вимірювання? На екрані ми бачимо карту, там також є Хмельницький, і от серед інших міст є певні показники, які стосуються Хмельницького. Отже, що таке індекс публічності? Індекс публічності, взагалі вимірювання індексу публічності – це дослідження, яке «Опора» проводить, громадянська мережа «Опора» ініціювала, проводиться з 2013 року. Взагалі, що таке публічність? Публічність, в поняття публічність ми вкладаємо комплекс управлінських і політичних заходів, яких влада докладає для того, щоб ефективно, успішно комунікувати з мешканцями цієї, мешканцями громади. У нашому дослідженні цей індекс публічності, ця публічність трактується як три окремі поняття. Це прозорість, відкритість і підзвітність. Що, коли йдеться про прозорість, ми говоримо про те, наскільки взагалі доступна інформація про структуру місцевої влади для мешканців міста, наскільки є ця інформація взагалі у вільному доступі на сайті, наприклад, міської ради, чи можуть громадяни дізнатися, як працює, от, про поточну діяльність міської ради, якісь такі типові документи подивитися на сайті, так само на сайті міської ради. Відкритість, ну, насамперед, відкритість – це доступ громадян до публічної інформації, наскільки громадяни можуть отримати ті всі відомості, розпорядником яких є муніципалітет. І підзвітність, ну, тут зрозуміло про те, чи звітує відповідно до українського законодавства, відповідно до тих нормативно-правових документів, які розроблені і які затверджені у цьому муніципалітеті, чи ця міська рада, міська влада звітує взагалі, розповідає громадянам про те, що вона зробила. Про результати вимірювання індексу публічності, от на якому місці перебуває Хмельницький і які там показники у нас? Хмельницький цього року піднявся на 10-ту сходинку. Піднявся, тому що минулого року це була 15-та позиція. Тобто Хмельницький на 5 позицій піднявся до гори, що позитивно, додавши 6,8 майже відсотка у своєму показнику. Це загальний показник. Так, це загальний показник публічності, але треба сказати, що цей загальний показник, він враховує три окремі показники. Це публічність міського голови, публічність виконавчих органів і публічність депутатського корпусу. Цей показник 70,7%, це показник узагальнений відповідно до трьох суб'єктів моніторингу. Яким чином проводилось це вимірювання, які інструменти використовувалися при цьому? Ну, насамперед, ми подавали запити. Взагалі, це один з інструментів нашого моніторингу такого, це подання запитів до місцевої влади для того, щоб з'ясувати певні питання. Крім того, ми навідувалися у міську раду, навідувалися в структурні підрозділи міської ради, просто спостерігали за тим, як працює. Крім того, ми моніторили інформацію, моніторили дуже ретельну інформацію на сайті, веб-сайті міської ради. І так само спостерігали за тим, як відбуваються, чи відбуваються взагалі прийоми громадян, от міський голова чи проводить. Тобто, як дослідження таке от віддалене, так і безпосередньо на місці. Влада охоче надавала інформацію, відповідала на ваші запити?
Так, я мушу відзначити, що міська влада на запити відповідає в терміни визначені і по суті. І так само це було і минулого року, коли минулого року я надсилала до міської ради 54 запити, ну їх було 54, ну приблизно так, понад 50, цього року їх було 23. На всі запити я отримала відповіді, по суті лише один запит відтермінували, але відповіли у визначені законодавством строки, в мене зауважень немає. Поговоримо про публічність нашого міського голови, мера. Що оцінювали, що досліджували? Досліджували те, чи представлена взагалі інформація про міського голову на сайті, чи проводить він особисті прийоми громадян, чи міський голова проводить виїзні прийоми громадян, чи він звітує перед громадою. Який показник? Міського голови взагалі показник високий. 74% міський голова додав 10% практично з минулого моніторингу. І це зумовлено насамперед тим, що цього року, порівняно з попереднім, ми фіксуємо, що на сайті з'явилися посилання, гіперпосилання на декларації міського голови. Раніше цього не було. Крім того, ми не тільки моніторили взагалі, що стосується безпосередньо міського голови, ми моніторили також програмні такі документи міської ради, і вони також залежать від того, від волі, політичної волі міського голови. Тому нарешті на сайті з'явилася графічна частина генерального плану міста. В місті затверджено положення про відкриті дані. В той час, коли минулого року, за 17 рік, ми фіксували, що тільки проєкт положення цього є, а самого положення немає. Крім того, в місті запрацювало таке портал відкритих даних, називається MyCity, де почали оприлюднювати. Ми поговоримо про це, коли будемо говорити про те, де шукати інформацію про роботу нашої міської влади. Ви сказали, що показники публічності нашого мера виросли. А що залишилося те, що не дозволяє йому вищу оцінку поставити? Найбільшим недоліком є те, що міський голова не звітує перед громадою на відкритій зустрічі. Утім, це така вимога прописана в регламенті міської ради, що міський голова не рідше одного разу в рік повинен звітувати на відкритій зустрічі перед територіальною громадою міста, і при цьому повідомлення про те, що відбудеться такий звіт, повинно бути не менше як за 7 днів оприлюднене. На жаль, перед громадою міський голова не звітує. Попри це, ми фіксуємо, що міський голова досить відкритий, він часто з'являється у місцевих медіа, на телебаченні, там, і в інтернет-виданнях, в газеті. Але ось такої, уже другий рік поспіль, відколи я звітую, і до того мені така практика невідома, що міський голова звітував безпосередньо на відкритій зустрічі перед громадою. За 2017 рік, коли ПРОГО виходили дослідження, проводилися, там було зауваження до того, що в інформації про мера не зазначена його політична приналежність. Так. Виправлено? Не виправлено. Ми про це було в рекомендаціях, які я передавала до міської ради, зазначено, що бажано було би ще вказати в профайлі міського голови його партійну приналежність. Однак, поки що партійної приналежності міського голови в його профайлі, там інформація про нього не зазначена. Це не такий великий недолік, як те, що не відбувається звітування все-таки. І ще, крім того, ще про недоліки, в місті міська рада не пройшла аудит сертифікаційний і не отримала оцей сертифікат якості щодо системи управління якістю ISO в 2015 році. В 2012 році цей сертифікаційний аудит проходили, однак в 2015 не проходили, тобто чинного сертифіката міська рада нема. Виконавчі органи. Що з цим? Виконавчі органи у нас поліпшили свій показник взагалі найкраще. Вони на 14% зріс, зараз цей показник становить 72%, був 58%. Ми так трошки вже
приписуємо собі ці заслуги, тому що так само рекомендації були, так само з'явилися декларації, посилання на декларації, гіперпосилання на сайті і заступників міського голови, і керуючої виконавчим комітетом, керуючи справами виконавчого комітету. Крім того, як я вже говорила, зазнала значного поступу політика відкритих даних в місті, і ми маємо інформацію про керівників структурних підрозділів на сайті міської ради, чого не було в такому обсязі. Крім того, доступні міські програми, які фінансуються з міського бюджету, так само минулого року були лише окремі. Ну, але щодо зауважень, то треба сказати, що ці міські цільові програми, вони чомусь розміщені не в розділі програми розвитку, як би логічно було припустити, що там їх потрібно шукати, вони розміщені в розділі влада. Тому це стосується недопрацювання саме сайту, бо так само ми оцінювали і як працює сайт міської ради, як чи логічно, чи структуровано, та розміщено громад. А як щодо звітування цих органів? Виконавчі органи не звітують, так, як би це вимагалося, так, як це потрібно було би звітувати. Так само є в нас зауваження до звітування, тому що з того виконавчі взагалі органи, структурні підрозділи міської ради повинні звітувати щонайменше двічі на рік, так само перед територіальною громадою. Однак звіти є тільки окремих департаментів, окремих управлінь, і їх немає в якомусь там єдиному так само розлічі, щоб вони були всюди, і це було уніфіковано, систематизовано. Один департамент розмістив розділ звіти за, там, наприклад, 18 рік, один розмістив за перше півріччя 18 року. Там, ну, якось це все, не більше п'яти, якщо я не помиляюся, департаментів, от розмістили взагалі, підрозділів, взагалі не департаментів, а управлінь департаментів розмістили звіти. Всіх звітів немає. Ну, взагалі, міський голова, звичайно, коли у своєму звіті міський голова звітує, коли перед громадою, про роботу виконавчих органів. Але є вимога безпосередньо про те, щоб звітували так само і структурні підрозділи міської ради. А тепер про місцевих депутатів. Які показники, який індекс публічності наших депутатів місцевих? Ну, місцеві депутати, на жаль, трошки свій показник зменшили. Зараз вони мають, минулому році ми мали 69%, цього року депутати досягли 66%. Тобто на 3% показник зменшився. Ну, насамперед, я це пов'язую з тим, що дуже низький рівень підзвітності. Всього лише 20, якщо в структурі цієї оцінки говорити про прозорість і відкритість, то там показники, там відсотки досить високі, а от саме, коли йдеться про підзвітність, лише 24% в цьому показнику наші депутати отримали. На жаль. Згідно закону, депутат має звітувати не рідше одного разу на рік, коли він обирає сам собі. А є такі, які взагалі навіть не подавали ні одного звіту письмового, якого завгодно. Ну, будемо говорити про 18 рік, чи звітували депутати за 18 рік, тому що є такі там профайли депутатів, де взагалі немає звітів. Але якщо говорити окремо там за 18 рік, то не прозвітувало з 41-го, тому що коли тривав моніторинг, це червень-серпень, 41 депутат в міській раді був, і от з тих 41-го депутата не прозвітувало, не було на сайті інформації, звітів цих самих таких текстових 21-го депутата. Утім, на мій запит міська рада відповіла, що про звітування її повідомили 25 депутатів. Тобто ще 4 депутати прозвітували, проте звітів не було розміщено їхніх на сайті міської ради. Окремо треба, напевно, говорити і про якість цих звітів, тому що не завжди вони відповідають тим критеріям, тим вимогам і взагалі запиту виборців. Бо звіт – це не просто те, що депутат там скільки встановив, ну, це так, лавок типово вже, чи скільки вікон, чи скільки дверей, чи там, чи полагодив десь там в під'їзді щось поламан. Депутат, він так само працює і в міській раді, і так само там затверджує якісь, приймає участь в затвердженні якихось програм, якихось важливих рішень для життєдіяльності міста, подає запити, наприклад,
наприклад. Однак цієї інформації в звітах немає. Так само немає інформації про депутатські запити в профайлах депутатів. От, наприклад, Івано-Франківська міська рада, яка є лідером в нашому рейтингу, і від якої Хмельницький відстає там понад на більше ніж на 16%, там в профайлі кожного депутата подано перелік запитів в формі гіперпосилань. Можна на кожен запит перейти і подивитися, що це був за запит. Наша міська рада такого не практикує. Запити взагалі депутатів не публікуються на сайті. Крім того, депутати ж працюють не лише там самостійно, депутати працюють в фракціях, депутати працюють в постійних депутатських комісіях. І так само, відповідно до положення про депутатські постійні депутатські комісії, вони так само повинні звітувати. Однак практики звітування депутатських комісій в міській раді Хмельницькій теж не впроваджено, не вдалося відшукати. В положенні чітко прописано, що повинні звіти про діяльність депутатських комісій повинні розміщуватися на сайті міської ради, і навіть вказано перелік питань в тому положенні, які мають висвітлюватися в звітах депутатських цих постійних комісій. Однак, жодного звіту я не побачила, ні в там в рішеннях пробувала шукати, ні в рішеннях, ні безпосередньо в переліку тієї інформації, яка стосується комісії. Ну от є у нас комісія в міській раді, яка відповідає, має контролювати, слідкувати за діяльністю депутатів, за дотриманням регламенту. Я дивилася про їхні протоколи, і я не побачила ніяких дій стосовно того, як цих депутатів зробити дисциплінованішими, чи як? Немає такого? Чи, можливо, я не побачила цього? Ні, звичайно, в регламенті прописані правила, як вимоги до депутата, як там, щодо того самого звітування. Це все прописано, і, звичайно, що депутат повинен керуватися ними у своїй діяльності. Ну, інша справа, що не завжди можна вплинути таким чином на депутата, і незрозуміло, як це зробити, і чи як правило, вплинути неможливо на депутата. Ми поцікавилися у жителів Хмельницького, наскільки публічною і доступною вони вважають нашу владу, наше самоврядування. Давайте подивимось, що вони нам розповіли. Наскільки хмельницька влада відкрита для людей? Депутати, міський голова? Ну, за міського голову скажу, що відкритий. А з депутатами, яких знаю, вроді відкриті. Про депутатів я не знаю нічого. Я не знаю, тому що я цим не сильно цікавлюся. Роботу мера я бачу, а що на рахунок наших депутатів, на жаль. Вважаю, що відкрите. На сайті можете знайти, подивитись. Ви можете дивитись, як розвивається місто, як робляться дороги, будуються дитячі садочки. Ну, принаймні, це на слуху. Недостатньо. Відкрите недостатньо, я читаю. Щодо депутатів сказати не можу. Але що стосується мера, то ми часто бачимо, як він дає інтерв'ю, як він виходить до людей, щось розказує, щось пояснює. Відкритися таке поняття розтяжиме. Не все можна відкривати, не все можна закривати. Це індивідуально, щоб працювали по нормам закону і все. На сайті міської ради там все дуже доступно. Тільки хто не спілкувався з моїх знайомих, друзів, нема що, туди не можна записатися, він не приймає, його немає. Таких питань нема. Навіть моя дитина каже: мамо, ми були на республіці, і стоїть мер і слухає музику. Пані Оксано, ми почули враження останньої пані, яка сказала, що це так емоційно сприйняли її діти, то, що побачили мера серед слухачів на республіці. А я вас хочу запитати, як співвідноситься от рівень публічності, рівень індекс публічності з їх іміджем? Ну, взагалі, тут важке таке питання. Говорити індекс публічності, я думаю, що все-таки це є пряма залежність між індексом публічності і іміджем депутатів, чи взагалі
от кожного з суб'єктів, ми там не беремо тільки депутатів, тому що ми моніторили там і керівників структурних підрозділів, самого міського голови, і депутатів, тому що, ну, публічність – це насамперед відкрита, відверта комунікація з мешканцями міста. Якщо людина відкрита до спілкування, якщо вона готова вислухати, готова врахувати думку мешканців, звичайно, що це позначиться на іміджі цього чиновника, посадовця. Звичайно, що він буде мати хороший імідж. Чиновник, який зачиняє перед дверима, перед носом людини свої двері свого кабінету, зрозуміло, що і думка про нього буде відповідна, і імідж у нього буде так само відповідний. Знову ж таки, говорили про те, що, говорячи про відкритість, говорили, що можна інформацію отримати про мера, виконавчу владу, депутатів із на сайті. З яких ресурсів взагалі можна це отримати? От є такий портал MyCity. Ну, MyCity взагалі почав працювати у 18-му, цей сайт розпочав свою роботу, портал відкритих даних Хмельницького почав працювати у 18-му році. Це, як на мене, дуже позитивна така ініціатива, тому що коли відбувався моніторинг індексу публічності місцевого самоврядування за 17-й рік, то з відкритими даними в Хмельницькому була велика проблема, тому що є відповідна постанова Кабінету міністрів, яка вимагає, там є великий перелік наборів даних, які мають бути оприлюднені. А от на цьому порталі якраз є можливість у форматі відкритих даних оприлюднювати цю інформацію. У нас є дзвінок. Давайте послухаємо. Добрий вечір. Хочу сказати себе як порівні. От наша сьогоднішня влада, ну, все-таки завдяки одній людині заслуги, це наша мера. Не без того, що і інші люди є, також у нас публічні, відкриті, гарні люди, і там ще міські депутати. Взагалі не пускають спогаду сказати. Зараз є можливість там і на комісію, там і взагалі можна прийти, коли чекаємо десь послухати і замоніторити. А мабуть, проблема зараз не в тому, що відкритися влади, а в тому, що ну, не хочу нікого разу, де мовче суспільство, більше частини хмельничан, ну, можливо, не часу, не мають хоч часу, ні, нічого не цікавить, бо не мають часу цим займатися. Мабуть, що громада повинна вимагати, повинна щось пропонувати владі, бо це буде бути не тільки мер, повинен робити, депутати ще хтось, а це повинно бути ще діли знизу і також, що суспільство контролю за діяльністю влади і все інше. Дякую. Ну, от таку, дякуємо за дзвінок. От таку думку висловив наш дозвонювач. Що скажете? Скажу, що ми так само моніторили участь громадськості і наскільки міська влада взагалі дає можливість громадськості брати участь в місцевому самоврядуванні. В нас чудово прописані можливості для громадян брати участь в цьому. В нас є прописано, що таке місцева ініціатива, громадські слухання, там, обговорення, загальні збори громадян. Тобто інструментів є досить. Але, на жаль, поки що, згідно з нашим моніторингом, ці інструменти участі громадян сама громада чи можливо, міська влада не дає настільки, не використовується повною мірою. Так само ті громадські обговорення, вони не завжди є ефективними. Місцева ініціатива і загальні збори практично там не використовуються. Депутати так були ініціаторами громадських слухань якихось? Ні, я отримала відповідь на мій запит. Мені повідомили, що депутати в 18-му році не ініціювали жодного громадського обговорення. А хто їх ініціював? Ініціював, ну, відповідно до інформації в запиті, 19 обговорень ініціював міський голова. Крім того, на сайті міської ради є обговорення, є відкриті опитування громадян, до речі. І, ну, коли останній раз я дивилася, я не можу сказати, що там активно дуже участь беруть громадяни в цих опитуваннях. Ну, можливо, справді, нам, як громаді, взагалі, мешканцям міста потрібно бути більш активними, більш залученими до роботи влади. І тоді і влада буде відповідно реагувати. А як щодо петицій? Щодо петицій, так, ще один інструмент дуже важливий. Петиції в нас активно пишуться, активно поширюється інформація у соцмережах, але то
8 петицій в 18-му році розглянула міська влада відповідно до рішень, те, що вдалося знайти в рішеннях, 6 з яких відхилила, одну взяла до уваги і одну підтримала про відмову від маршруток. Ми сьогодні говорили про результати вимірювання індексу публічності за 2018 рік. Говорили ми про це із координаторкою вимірювання індексу публічності Оксаною Банковою. А наша програма добігає кінця. Дякую вам, пані Оксана, за те, що розповіли нам про те, наскільки публічні наша публічна наша влада, наш муніципалітет. Ви їм передасте ці результати? Так, звичайно, передам звіт з рекомендаціями, тому що до кожного суб'єкта ми готували так само рекомендації. Обов'язково, як кожного року. Дякую. Програму вела ведуча Алла Самойленко. На жестову мову перекладала Ольга Рибак. Ми з вами прощаємося. Дякуємо за увагу. Нагадую, що ви можете слухати радіоверсію «Теми дня» в ефірі Українського радіо «Радіо Поділля Центр». До зустрічі у наступній «Темі дня».